Вітаємо всіх! Сьогодні ми з вами поговоримо про кашеміри. І поки до нас приєднуються нові глядачі, одразу скажу, що цей ефір ми збережемо і будемо, ви його зможете передивитися потім у ленті. Також ми знімаємо версію для Ютубу і на Ютубі теж зможете на нашому каналі Ярна передивитися. Ну що, давайте почекаємо трішечки, доки до нас приєднаються глядачі. Я вам одразу скажу, що в мене сьогодні тут телефон, щоб підглядати, може, ціни, якщо ви будете питати. Тому час від часу або читати коментарі, я буду дивитися донизу трішки. Зі мною сьогодні Марина. Мариночка, привітайся, будь ласка. Добрий день, я рада вас всіх бачити. Сьогодні, мені здається, моя улюблена тема, і ми не ставили таймер. Звісно, Ліза буде робити вигляд, що ми його поставили. Звісно, Ліза поставила тебе, це ми ставили. Але ми не ставили, тому що тема насправді дуже... класна. Так, це дуже потужна тема, і нам є що вам запропонувати. Ну що, давай починати, потім дівчатки, якщо що, початочок передивляться. Так. Починаємо. За традицією. Так. В нас історичний екскурс. Насправді, я коли готувалася до цього етеру, я дуже була здивована, тому що за історичними даними, за літописами, ні, це не літописи, за історичними даними, тобто за розкопками, те, що ми маємо, археологічні якісь пам'ятки і згадки, Кашемір згадується в 3 столітті до нашої ери. Тобто це дуже давно використовується. Бряжа, що давно використовується. Чата, вибачайте, матеріал. У нас сьогодні така погода якась дуже сонна. Не знаю, чому ми такі трішечки. Саме назву Кашмір, Кашемір, набула, пряжа набула з монгольського регіону. Це тепер Індія. Кашмір – це Індія, так, тобто, в принципі, це регіон Кашмір. В свій час це було королівство Кашмір. І один дуже розумний чоловік на ім'я, я навіть зараз, просто я хочу, щоб всі люди знали ім'я цієї людини, Алі Хамдані, він виготовив рукавички, шарф і шкарпеточки з Кашеміру. Прийшов до тодішнього короля Кашміру і подарував йому ці вироби і запропонував ексклюзивне виготовлення і експорт цих виробів для того, аби заробляти гроші. Здобути фінансову вигоду для їх королівства. І це дуже цікавий момент. Тобто з того часу це приблизно десь було в 13 столітті. Ми маємо назву Кашемір, а саме Кашемір, наприклад, в Європу, він вже прийшов пізніше. Тобто його експортували, його називали по-різному пашміна, це з арабської вовна. Тобто, власне, це давно знаний, давно вживаний продукт. І він дуже славиться своїми неймовірними якостями. Недарма кашемір називають м'яке золото. Так. Давайте починати вам показувати все, що в нас є. Сьогодні ми з Мариною принесли наші папки, бо в нас дуже-дуже багато різних артикулів з 100% кашеміром. І в нас дуже багато кольорів. І щоб ви, не дай Боже, нічого не пропустили, ми до вас принесли красу. Я ще трошки розповідати технічні характеристики. Насправді, кашемір буває здебільшого. По-перше, я хочу сказати, що майже вся бобінна пряжа на ринку України – це сток. Тобто, якщо це регулярна пряжа, її так і називають регуляр. Про це повідомляють майже всі магазини, вони дуже цим пишаються, що в них є регулярна можливість закуповувати якусь пряжу з фабрики напряму або там через стокерів, тому подібне. Але майже все це
стокова пряжа, і здебільшого, ну я би сказала, мабуть, 80% всього кашеміру, який ми отримуємо, це саме кардний кашемір. Кашеміри бувають кардні і гребінні. Одразу хочу сказати, що слово гребінні – це правильний термін, термін не гребенні, це гребено-чесальна машина, його обробляє. Так, але саме за технологією виробництва, прядіння, за методичними даними, вони в відкритому доступі, ви можете знайти пряжа саме гребінна, тому що дуже часто, я останнім часом зустрічаюсь, що людей, там, коли кажуть там, гребінна пряжа, їх виправляють, кажуть гребенна. Ні, правильно казати гребінна. Кашемір гребінний в нас також представлений, проте в значно меншій кількості він... В чому різниця? Ось на мені сьогодні саме светр Вольф із гребінного кашеміру, це каріаджі. Він краще тримає резинки, він більш зносостійкий, але при цьому він менш пухнастий і менш теплий. Це якби гребінний кашемір, да, це його така особливість. Це він відповідно до цього, відповідно до того, що він менше пушиться, він так само, як і гребінний меринос. У нього більша витрата, в нього значно більша витрата. Тобто, якщо на светрик з кардного кашеміру я візьму на себе 300 грам, то на светрик з гребінного кашеміру я на себе візьму 600-700 грам. Про це, ну, якщо враховувати його тривалість життя, він, ну, того варто. Стійкіший. Так, так, він значно більш довготривалий, в нього термін служіння людині значно більший. Проте він все ж таки м'який. Він дуже м'який. Він ніжний. Це дуже м'яка пряжа. В ній ну, є пушечок. Я просто покажу. Мій кашемір натурально збагачений найдорожчою пряжею в світі, пряжею моїх котів. Тому, можливо, ви побачите ворски. Просто ворслюки котів. Цей люкс ви побачите. Давай, може, скажемо і про кардний. І покажемо різницю, може, так, поряд, раз ми вставати будемо. Гребінний і кардний кашемір, в принципі, якщо так от, overall, взагалі, він виготовляється з однакового матеріалу. Але при цьому є між ними просто цей додатковий етап, коли пряжа розчісується. Я, до речі, недавно, ну я дуже багато передивляюся Ютубу, мені цікаво, що люди, можливо, хтось щось новеньке мені скаже, я багато читаю, і я дізналася таку інформацію, просто вона проскочила повз мене, що типу в кардній пряжі хаотично розподілені ниточки, саме фліс і пушечок оцей. І вони, типу, в різні сторони, і тому воно викотується. Ні, кардочесальна машина – це здоровенні такі просто циліндри, на які, от якщо у кого є коти або собаки, як у нас, є так, така щіточка, вона, дивіться, отак, оце виглядає, всі, я називаю це пухадьоркою. А на YouTube я забула показати. Отака щіточка. От уявіть собі, що це здоровенний циліндр, повністю вкритий отакою щіточкою, і вони два крутяться, ну, один напроти другого, і прочісують оцю пряжу. Пряжа, ну, так, звісно, там будуть якісь маленькі, коротенькі ворсиночки, які будуть лежати не туди. Але при цьому все одно пряжа вичісується. Якщо там є люди, хто валяє, вони бачили оцю пасмочку, оцю пасму саме кардочос. Це те, що виходить після кардочесальної машини, те, з чого прийдеться саме кардна пряжа. А потім оцей береться кардочос і йде, додатково вичісується на гребеночесальній машині гребінями. Тобто гребінцями, такими, як ми розчісуємо волосся, ну там вони, звісно, іншого формату, скажімо. Так, значно більш сильніші, там все це діло. І гребінями додатково вичісується, залишаються тільки найдовші, найтонші волоски. І після цього прядеться дуже тоненька, дуже щільно крутиться нитка. І вона через це значно менш пухнаста. Тобто в
кардочесальній машині обламані волоски, коротенечки, потовще, вони всі залишаються в матеріалі, в самому цьому кардочосі, з якого далі прийдеться нитка. Він не дуже щільно підкручується, тобто коли ми його перемо повітря, він розпушується, він розправляє груди і випускає оцей весь пух із себе. Тому, відповідно, він значно більш пухнастий, він значно більш легкий за вагою, тобто виріб, я вже озвучила, 300 і 600-700 грам. Різниця, як вдвічі. При цьому, це зразу кажу, це не то, що за 2-3 рази, життєвий цикл кардної пряжі, він коротший. За рахунок того ж, все одно будь-яка пряжа буде трошки відпрінговуватись, його треба правильно обробляти, не видирати катишки, їх треба обрізати або обробляти машинкою спеціальною. І тоді светр буде дуже довше. Хочу сказати одразу про машинку. В нас є і була, я не знаю, Анді, машинка для зняття катишків. І там, якщо ви користуєтесь такою машинкою, треба як от по інструкції, тобто не притискати прямо до полотна. Не там водити, не терти. Що... Дуже акуратно, бо ці леза, які встановлені саме після защитної оцієї там сіточки, вони можуть порізати. Трикутне лезо з м'ясорубки, як коли ми м'ясо перемолюємо, по факту, ну той самий ефект, тільки воно затягує сюди катишки і зрізає. Тобто ви. Ну, можна дуже сильно пошкодити виріб, якщо неправильно користуватися цією машинкою. Але при цьому кардна пряжа буде тепліша. Повертаємося до нашої теми. Так, вона легша за вагою, вона тепліша. Її життєвий цикл трошки коротший за рахунок цього. І кардна пряжа має таку властивість, як підсідати в висоту. Якщо неправильно зберігати речі, наприклад, зберігати речі в вакуумних пакетах, що я дуже часто бачу на Ютубі, мені просто так. Якщо пряжа має... Це є волосся. Це так, воно має волосся. Воно забирає з повітря вологу. І якщо, наприклад, у вас дуже сухе повітря, або, наприклад, дуже вологе, це то також не дуже гарно. Вологе – це пліснява, сухе, просто можна... Ну, в мене є светр, я проходила в ньому, оцей, то, що полосками. З вовни. Це, в принципі, властивість будь-якого светру. Він у мене підсів. Тобто рукава в мене нормальні, а светр сам трошки коротший. Тому що я якось вирішила, що я буду зберігати речі у цих вакуумних пакетах, що це ж так модно, молодіжно і так мало займає місця. І в мене просто підсів отак светр. 10 сантиметрів пішов. О, ну, це овеча вовна, він страшне колючий, але страшне теплий. Ми повернемось до кашеміру. Тобто не зберігайте речі у пакетах. В'язані, особливо ні. Я показую свій збагачений кашемір. Він дуже... По-перше, я показую резинку. Тобто резинка, вона пружна в такому кашемірі. В нього дуже маленький пушечок, дуже маленький, дуже тендітний. Він дуже м'якенький, це дуже приємна пряжа. Ой, так, так, у мене ж мікрофон. Він дуже такий. І при цьому в нас є яблучка з прекрасним своїм бебіком. Це карний манюнчик у нас. Отакий він красивий. Він більш пухнастий, він більш щільний за рахунок цього. Він трошки більше попілінгується. Ну, грибінний кашемір також трошки буде пілінгуватися. Це треба теж враховувати. Це все пошкоджене, з нього виходить. Все це нічість. І він так. І, ну, тобто... І давай так теж скажемо, дуже часто нас питають, чи з'являються ці катишки. Всюди, так, де є натуральний склад, будуть маленькі катишки. Обов'язково, так, це пошкоджене, це, ну, процес експлуатації. Наприклад, якщо ви носите сумку, то сама сумка пошкоджує волокно і воно викотується. Бірки, наприклад, оці металізовані, дуже часто зараз на одязі, наприклад, на куртках на верхніх, вони підкотують оцю частину, тому що вони самі собою пошкоджують це волокно. Тому так, це треба розуміти, так, да, це нормально.
Єдине, що ви просто можете обробити від цих катушок, і ваш виріб отримає якби первозданний свій вигляд, він буде таким самим класним. Ну, тобто, якщо я, ну, я стрижу ножицями манікюрними, в мене є спеціальні, я беру, і в мене це прям методично, коти рядом, це знаєш, діло. Я користуюся цією аді-машинкою, це дуже класна така покупка, я її ну, дуже давно взяла собі, купити. Вона дуже класна. І нею дуже класно зрізаються катушки, і ну таке може трішки відступ від теми. В мене є штани з Merino 50. Ага, і ну, це особливість така моїх ніг, вони труться один об одного. Ну, у багатьох є така, ну, може у когось і не труться, я не знаю. І там з'являються теж катушки. І дівчата, якщо не видалити ці катушки у потрібний час, потім будуть дирки з'являтися, бо ці катушки вони мають таку особливість. Накатувати ще більше, ні, вони, і потім розрізати. Так, так. Це теми. Mm-hmm. Чому, наприклад, це ж та причина, чого не можна виривати катушки. Mm-hmm. Тому що оцей пошкоджене волокно, воно самовикоталось, і воно своїми... Лусиками. Ні, волосся, воно зроблене з таких, як лусочок. І воно лусочками чіпляється за подальше волоссячко, що там залишилось. І якщо ви рвете, то ви пошкоджуєте те, що було там, і можна дорватися реально до дірки. Бо такі моменти бували, в мене в чоловіка, в нього тут прямо така, і він каже, ну, я дивлюсь там катушка, я тиць, я кажу, ти що робиш? Я тебе щас закатаю. Катушка. Так само я зараз скажу, я бачила в Ютубі, мені чоловік прибіг, казав, а на що купувати таку дорогу машинку, якщо можна, тримером для бороди не можна. Не можна. Рука по-любому дьорниться, і ви по-любому його проріжете. Не треба. Якщо ви хірург, нейрохірург, ну і це так само, як машинка для обробки. Це на, ну, як ви над цим ви маєте нести, ну не треба. Будь ласка, не експериментуйте. Я вас дуже прошу, щоб не було потім просто болі і звичаю. Тому що тоді ну, зашити цю дирочку буде складно, реально складно. До речі, в нас вийде відео, як зашивати дірочки, якщо вони в вас все-таки трапились. Так, ну це можна зробити, можна відремонтувати будь-яку, навіть побиту міллю свирей, річ, але треба ж. І хочу про це відео сказати, що ми саме зашивали светрик з кашеміру та шовку, так що дівчата, будемо дивитися красивого темного кольору светра. Темного кольору светра. Так, я пам'ятаю. Давай показувати людям речі. Будемо показувати, ми зараз швидко скажемо, що кашемір буває гребінний, карний, а ще він буває спушений. Еко, і бебі, і еко. Він, ну, добре, спушений. Спушений, тобто це так само, як мохер, на основі просто кашеміровий пушечок закріплений. Це прекрасне. Так, ми всі знаємо, що ти хочеш цього светра. І ми покажемо такий кашемір. З приводу еко-кашеміру. Ми вже колись ми цепляли цю тему. Це саме перероблений матеріал, тобто залишки нитки, залишки виробництва, якась невостребувана пряжа, кашемірові якісь вироби, які були невостребувані. Дуже часто бренди переробляють, вони їх, матеріал подрівнюється, розпускається, він прибирається з нього колір і по новій прийдеться. Така пряжа менш пухнаста, але вона нереально зносостійка. Вона завжди карна. Це, ну, якщо вам сказали, що це гребінний еко-кашемір, ні. Ніколи ні. Це завжди карна пряжа. І вона дуже зносостійка, вона навіть менше катається. Ну, я тобі скажу таке, ось той мій там злощасний цей светр. Дівчата, я вам чесно скажу, я дуже була просто у відчаї, бо я таку там гарну модель знайшла. З косом. Там така косичка гарна була, просто якась бомбезна. Косичка вийшла класно. Нічого не розтягується, тримає дуже все класно, тримається. Класно, да. Але чесно, ну, я,
Це мій особистий досвід. Мені два взагалі не сподобалось. Я така, я на нього навіть не дивлюся. Я його не ношу. В мене є кокашемір, я з нього. Я казала до цього, що я в'язала мініатюру, я в'язала мініатюрні светри, я в'язала з нього мініатюрний светр, і це бум-бам-бам в'язано. Ну, може, не мініатюрний, а в мене далеко не мініатюрний светр. Ну, я маю на увазі, що все залежить від виробника, все залежить від багатьох факторів, і навіть від кольору. М'якість також залежить. І він м'який, він нічого, просто він такий. Просто беручи еко-кашемір, ви маєте розуміти, що він просто буде менш м'який, менш пухнастий, але дуже зносостійкий. Це такий варіант, треба так розуміти. Ну і плюс, якщо ви відповідально ставитесь до речей, ви хочете якось, скажіть, будь ласка, підтримати наше довкілля, не накуповувати багато речей з фастфешену, еко-кашемір – це саме вибір еко-кашемір для еко-активістів. Отак. Так, і давай скажемо ще швиденечко про бебі-кашемір. Бебі-кашемір – це перша лінка. Так, з приводу кашеміру. Ми не сказали, хто це. Не сказала. Це вид саме кіз. Кіз. Це кози. Так, не... Якщо там, наприклад, дивитися, це капра, щоб не збрехати, бо зараз я ще якийсь цього диявола призову. Короче, дівчата, не треба дивитися. Дівчата, це звичайний, не запам'ятають, хто це там за коза яка. Це козел домашній, якщо прикласти з латини, при цьому козел свійський, при цьому це саме конкретно вид оцих козлів, які живуть у цьому регіоні на гірському хребті Тибету, тому що там дуже нереально падає температура, ну, перепад температури між днем і вночі нереально, там типу вночі мінус 40, може просто. Там в день було 13, а вночі мінус 40. І тому він дуже в них саме під пушок, він дуже м'який. І не все береться. Так само, як і вальпаки, не все береться. Береться здебільшого під пахвами, беруться бочка, саме оцей пух. Вони коли вилинюють, ну, юбка, скажімо. Так, оця юбочка, до речі, шию не беруть. Шия, вона товща, і тому її не беруть. Беруть тільки оце, що тільце під ножками, під хвостячок. У мене шотландські тер'єри вдома. І в мене біленький, ти що? Ви його всі скоро побачите. Всі знають, що це у тебе шотландські тер'єри. Він мені нагадує альпаку. І от ти коли кажеш, що ну, от вичісую там бочки, це ж я ж розумію, бо мого собаченьки, та ті ж самі місця потрібно вичісувати, там найм'якіше. Якщо у вас є шотландський тер'єр, скотч-тер'єри, то там, знаєте, що там кашемір знаходиться. Собачий. Майже кашемір. Собачий кашемір. Тобто, власне, це саме оці кози, і так само, зразу ми скажемо, поки ми ще не перейшли, що світовий імпортер, експортер саме сировини кашемірової найбільше 70% припадає на Китай, 20% це Монголія, при цьому експорт кашемірової вовни, кашемірового сировини це 79% їхнього бюджету. Ну, тобто це прям. Да, і хочу одразу сказати таку річ. У нас зараз дуже багато клієнтів питають, якийсь там на Аліекспресі бачили 100% китайський кашемір. Ти подожди. Ти зараз почекай трішечки. Хочу застерегти на 100%. Будьте впевнені, що там ні одного, там ні грамусечки кашеміру справжнього немає. Тобто, як там, ну, може, шиє. Ну, там не з ніякої шиї. Ні, це зовсім не. Кашемір, це дуже, дивіться, от тут зараз я скажу, що 10%, 20 Монголія, 10% це Непал, Афганістан, Індія, Сполучені Штати Америки, тобто багато, ну, тобто, ну, головне це внутрішня Монголія, це провінція в Китаї, звідки більшість цього. Так, це один одна коза. За одну лінку, це саме лінка, це не стрижка, це лінка, вибачте. Дає дуже мало, дівчата, сама ця козочка за одну від 80 до 130-170 грам саме оцієї флісу.
Кашемір. Маріночка, я тобі подам водички трішечки. Мені нещодавно хворіла, ще, може, трішечки там підкашлює. Ну, дівчата, будемо вам розповідати, давайте далі, що в нас є. Почекайте, я зараз закінчу свою думку, що за таку маленьку ціну нам приходила жінка, казала, що я на виріб набрала на 1200 гривень, там пів кіла того кашеміру. Ну, це дуже дорого. Кашемір дуже дорога пряжа. Саме за рахунок своїх властивостей, за рахунок своєї зносостійкості, за рахунок м'якості, гіпоалергенності, він терморегулює так само, як альпака. Тому, будь ласка, не витрачайте марно свої гроші, не купуйтеся. Ну, маркетинговий прекрасний хід, але ну, не треба цього робити. Збережіть гроші, краще купіть собі гарного вуглецю нашому кашеміру. Ми за такою ціною вам зробимо на светрик, просто зберемо. Або скажу, ще в нас є така дуже класна пряжа, називається вона ангора вул, італійська. Або суміші. Суміші, так, але хочу прорекламувати ангора вул. В нас її зараз там не дуже багато залишилось. Там залишились тільки кольори такі натуральні, та чорні, сірі, бежеві трішечки. І там є трішечки, відсоток маленької ангорки. І у полотні воно виглядає, ну от як кашемір. М'якенький, так, підпушечок, от так, як ламора, наприклад. От як ламора, так. Тільки товстеньке більше. Воно таке, ну, для ручного в'язання, класна товщина. Її беруть дітям за рахунок того, що там ангорки трішечки, і вона не випадає, це 100%. Не колиться теж, що мені? Не колиться, реально ця ангора не колиться. Я хотіла зараз швидко сказати, що треба ближче до мікрофону, mm-hmm. може люди нас не чують. Дивіться, так само оця ангора була прекрасна, дуже класна нитка. Так, там немає кашеміру, але саме буде такий пушечок, тобто люди, які не знають, можуть сплутати. Так само ламора. Прекрасна камбера божественна, це 100% меранос, кашемір для, ну, для бідних, це може звучить трошки образливо, але візуально, якщо ви, ну, людина ніколи ну, не бачила, не, так, не так часто з кашеміром стикається, це прямо 100% він. І прекрасні можна також купити суміші з кашеміром. Прекрасна Требізонда, ми її покажемо сьогодні. В нас є дуже бюджетні, по 165 гривень, здається, за 100 грамів, 10 лінсьєме фабрика. Вони саме спеціалізуються на сумішах з невеликим відсотком кашеміру, але вони якусь магію роблять там, я не знаю, як вони це роблять, ну, божественно, тому що полотно виходить дуже м'яке, дуже таке воно прям кашемірове. Ти прям не віриш, що там реально 10% того кашеміру, а воно ну просто нереальне. Кірма, матіс, матік, це там ще додаванням віскози, він більш демисезонний. Тобто зверніть увагу на такі вироби, на таку пряжу, вона також буде давати вам цей от люксовий ефект кашеміру, при цьому не за всі гроші світу. Так само кашемір розкривається, якщо ми кажемо про карне, тобто наша пряжа розкривається не з першого прання, як будь-яка карна пряжа. Кашеміру треба більше часу, щоб він випустив цей пух. Це десь третє, четверте, подекуди й п'яте прання. Я хочу, щоб ви розуміли, не треба спішити з цим ділом, тому що карний кашемір дуже легко зваляти. Є моменти, коли це треба зробити. Наприклад, я сижу в гребінному кашемірі, він не тримає. Ми казали колись, що кашемір дуже любить свого господаря. Він любить його обняти, просто все підкреслити. Він не тримає горло. Якщо ваш кашемір тримає горло, то навіть туди щось додали, щось вставили, щоб було отаке горло стійко, як у мене. Я його заваляла. Оцю сторону в мене вона підвалена для того, щоб воно стояло. Ну, мені хотілося такого ефекту, і я цілеспрямовано це зробила. Якщо поспішати з розкриттям кашеміру, ви можете його зваляти, і це буде дуже, дуже неприємно. Також хочу порекомендувати, що в нас є чудова нитка, еластична мадейра. Так, вона прозора, її не видно, вона тримає все. І її додають в нас дуже активно. Горловина, рукава, резиночки, все. Так. Вона дуже класно все тримає. Вона за товщиною йде як нитка-сороковка, ті, хто
Знають всі, тому що це звичайна нитка, яку ми йдемо, купуємо оцей маленький набірчик для домашнього зашивання всього підряд. Оце нитка сороковка, тобто вона дуже тоненька, її не видно, її можна як вв'язати, так і просто вставити потім. Перейдемо до нашого кашеміру, нарешті. Добре. Я оце інформацію, ні, не видала всю інформацію. Ні, давайся, там стільки показати потрібно. Я дуже хочу показати все, що в нас є. Я ж все, що в нас є. Так, півгодини, ми ж тобто розумієш. Покаже. Давай все показувати. Давайте з новинок почнемо, будь ласка. Давайте почнемо з новинок. Пряжа, яка називається по-нормальному вільфінік. Я називаю його Вінніпег. Не знаю, чого так вийшло. Вільфінег. Прекрасний, історично нереальний, класний, вспушений кашемір. Він просто божественно пухнастий. В нього йде 160 метрів. Такий прив'язочок. Він дуже м'який. Це саме малюнечкий пушечок кашеміру. Він нереально м'якусь, я не знаю, видно, я сподіваюся, вам видно. Він просто дуже пухнастий, спушений кашемірчик. Він 160 метрів в 100 грамах, коштує вільфінік 730 гривень за 100 грамів. Він у нас є в трьох кольорах. Чорного кольору вже дуже мало, його залишилась одна бобіночка, буквально 490 грамів. Деяким з нас. Дівчата, я вам скажу, що коли він приїхав, в мене сталася просто істерика. В мене не буває багато істерик взагалі. Ми втрачали тут поряд з Альбою свідомість. Вийшли і сказали, так, все, мені треба вільфінік, забрала і пішла. Я настільки просто занервувала, що мені, не дай Боже, не вистачить. Дуже класна пряжа, вона дуже м'яка, вона не буде дуже витратною, хоча в неї такий великий метраж. Оцей щільний прив'яз, просто щільний, ну, нічого не видно, ось, просто щільний дуже прив'яз. Він зв'язаний на спиці номер 6. Просто це дуже, можна брати і більшу спицю, тобто ниточка нереально м'яка, ниточка дуже приємна. Може, ну, це скоріше для светрів або для кардиганів, які не зверху, на які ви не будете вдягати верхній одяг, тому що може верхній одяг його трошки закотувати, підвалювати. Але вона просто класна. А можеш дівчатам ще ось цю ниточку показати, бо тут бачиш, дуже яскрава. Видно, як ниточка. Ось видно ниточку. І сюди я теж її покажу. Видно? Видно. Отак ручку зробити. Угу, видно. Так, і ось ще раз я сюди. Я просто не бачу, чи видно її. Ось так. Видно. Тобто вона як візуально, це дуже нагадує мохер на шовковому нейлоні. Тобто це ниточка, на яку намотана ця прекрасна, нереальна, божественний просто. Але це 100% кашемір. Не сплутаєш, вона така м'яка. Він нереально м'який, це прям просто хмаринка. Супер. Втрачали свідомість. У нас Юля втрачає свідомість від вільфінега прекрасного. Я закохалася з першого дотику, це було кохання. Це наша новинка, це ексклюзивний ексклюзив Альба. Каріаджі 50/50, спушений кашемір з шовком. Він має 3000 метрів. Альбочка коштує 670 гривень за 100 грамів. Дивіться, оце прив'язочок, оцей такий красивий. 6 ниточок на спиці номер 4, прив'яз зроблений деревом. Я просто до того, що ви бачили, що він, ну, для того, щоб не затягувати петлю, я використовую дерево, не спірую дерево. Ось, це отакий красавчик, це білий колір. Він непогано себе поводить із косами, тобто, в принципі, буде дуже прикольний светр косами, дуже класний. І до нього, для того, щоб ущільнити полотно, або, так, до руки, пом'якшити якусь пряжу, його можна додати як підмот, або до нього взяти підмот. І це наша прекрасна Альба разом з Требізондою. Це кашемір 30 від бренду Лана Кардата. Ми його сьогодні згадували. Він дуже м'який. Я зараз просто цю солодку парочку покажу. Вони ідеально знайшли один одного. Просто
Він оце альба, бачите, вона прямо ж так поблизько є. А Трибізонда більш така матова, вона розкривається. Цей пров'яз, оцей блакитний, так само зроблений був на спиці номер 4, проте було 4 альби і 2 Трибізондочки. Дуже класно, якщо там хочеться себе побалувати важким люксом, можна взяти буквально 100 грамів, 2 ниточки, додати, домотати до когось, і буде неймовірно, воно дуже пом'якше в цій парі. Прекрасний джовер. Я підсумовую Маріні все, що мені подобається найбільше. Отакий дуже красиві кольори. У нас їх тільки 2 кольори. Тут 40% кашеміру, 50% альпаки і 10% нейлону. Це так само спущена пряжа, спущений кашемір на отакій ниточці, на основі ниточки, тобто 10% поліамід, оцей, це саме оця ниточка. Є отакий весняний більше колір, він рожевий, отакий оливковий, персиковий, блакитний, дуже цікавий. Є отакий осінній колір, мені реально нагадує осінь, чомусь такий осінь біля якогось озера. Отакий, він дуже пухнастий, дуже м'який, пряжа не колиться. Навіть мені пряжа не колиться. Тобто навіть альпака, бебі альпака, вона дуже приємна до тіла, вона реально дуже класна. Дуже красиві кольори і він, ну не так, щоб дорогий, 370 гривень за, ну він дорогий, це правда. З кашеміром. 370 гривень, альпака, кашемір, 90% натуральна вовна і 10% полімідна основа, прекрасний. І не просто натуральна, там ще й кашемір і бебі альпака, тобто це ж такий елітний склад. Це прям дуже класний склад. Я би сказала, чесно кажучи, це відкриття цієї поставки, тому що це гидке качення в бобіні і неймовірна лебідка просто у пров'язі, тому що ми всі, коли дістали цю бобіну, такі, що це таке, а потім, як зв'язали? А потім почалося. Це тальятіна. Я правильно сказала цю назву. Дивіться, отака ниточка, отаке хутро кашемірове. Просто нереально воно дуже м'якусіньке. Тут іде 93% кашеміру, 5% шовку і 2% еластану. Тобто воно таке пластичне, пружне. Не знаю, блін, воно нереально класне. Воно, я просто покажу зараз бобіну, як воно виглядає в бобіні. Тобто це отака бобіна. Сумно якось. Як вона, так. Я скажу, таке гидкеньке каченятко, але при цьому, коли ми зробили пров'яз, це було таке, о Боже, що це за божество таке. Дуже класно, він дуже приємний, дуже він м'який. Тобто, в принципі, різні шубки, діткам шубка буде просто божественна, якісь кардиганчики, як якесь оздоблення, він дуже крутий. Прямо я ж кажу, це відкриття цієї поставки, тому що божественний. А ще якщо розчасувати його? 620 гривень за 100 грамів, і так само витрата в нього буде не дуже велика, тобто він прямо дуже класний. Експлойт, може, покажемо? Експлойт, ми зараз покажемо, я десь підписувала його склад. Кого, експлойт? Ну, я тобі зараз скажу. А ні, ось, я виписувала його ось прямо тут, щоб показати людям палітру. Я написала його тут. Він дешевий, 230 гривень за 100 грамів, 28% кашеміру, 57% екстра джелонгу, це мироносова вовна, і 15% ПА. Так само спущений манючик. Отака в нього красива, дуже така соковита палітра кольорів. Я покажу його отут. Він спущений. Ниточка так само йде, ниточка основи, і після господи, на неї накручена отака пух. Треба, до речі, сказати, що всі спущені склади, вони після прання, після ВТО, вони ще розпушуються. Тобто волосся випрямляється і воно стає ще м'якшим і ще красивішим. Так, дуже красива палітра кольорів, мені здається, на павутинки, на всі ці модні зараз светри. І буде дуже тепло. Воно м'яке і дуже тепле. І буде легке за вагою, тому що тут 450 метрів. На 100 грамів, ну це власне
Ну, грамів 200 на таку, на п'ятерочки, дуже хороший. Давай ще, може, скажемо про вінтаж, раз ми вже заговорили зараз про гарні ціни. Гарні ціни, да. У нас є від фабрики Biagioli Modesto ексклюзивний, це реально, це ексклюзивна пряжа, подейкують. Ми не можемо цього підтвердити. Ми не будемо спростовувати, але не будемо ми цього підтверджувати. Але є така інформація, пройшла в'язальними спільнотами інформація, що саме вінтаж – це був спецпокрас Biagioli Modesto для будинку високої моди Gucci. До речі, про це треба також треба сказати, що ці всі будинки Alta Moda, це от кутюр італійською мовою, вони замовляють саме в своїй колекції в італійських фабрик. Тобто пряжу і тоді вже в'яжуть якісь вироби, вони саме італійці. Тобто це може бути правдою. Ми нам якби не казали цього, тому ми як трошечку таку пліточку вам закинули. Закинули, так. Він дуже ніжний, це дуже м'якенький кашемір. Він в нас зараз в наявності. Там парочка кольорів, здається. Чотирьох. Чотири? Давай я тобі скажу, які. Білий, чорний, бежевий, жовтий. Сірий, мені здається, вже ми розпродали. І був ще винний. Був винного немає 100%. Так. Він дуже м'який. Це кашемір з високим пухом. Ось, я показую. На собі. Мальничка, то був не Біджолі, то був Бото Джузеппе. Бото Джузеппе? Вибачте, будь ласка, Бото Джузеппе вінтаж. І він в нас є у кольорах молочний, натуральний, оцей жовтенький, кемел, чорний та сірий креативний. А сірий креатив є, да? Сірого креативу одна бобіна, зразу кажу. Він в нас 50 грамів, коштує 345 гривень. 690 гривень за 100 грамів, тобто, власне, це кашемір з високим пухом, це кашемір високої класності, кашеміри вони діляться за класами. І чим вищий клас, тим кашемір дорожчий. Тобто це саме кашемір високого класу, високої якості. Він дуже м'який, дуже ніжний. Він ніжний прямо в бобіні. Люди, які в'яжуть з бобінної пряжі, вони знають, що зазвичай кашемір, ну, в принципі, кардна пряжа, вона в бобінах така трошки суховата, вона не дуже приємна. Ти в'яжеш на результат, скажімо так. А тут можна прямо прокайфувати в'язання. Отака бобіна, він виглядає прямо, він, ну, полотно виходить маслянисте, дуже класний, дуже прикольний. І в нього доволі зручний метраж. В нього метраж десь 650 метрів, тобто, власне, можна, якщо ви в'яжете маленькими спицями 2-2,5, в одну нитку можна в'язати. Якщо ви не любите такі манюнчики, то в дві ниточки, на 4-4,5, якщо дуже щільно, то навіть на п'ятірці, можна його, і він, ну, не дуже витратний, він також дуже буде класний. Це дуже, ну, дуже прикольна пряжа. По класиці? Максимальна класика. Максимальна класична класика, яка в нас є. Я так чекала, я так чекала! Вона, це кашемір Лора Піано, Корс Хейр, 2.11. Це той кашемір, я просто взяла нашу таку красиву палітру, той кашемір, який в нас, мені здається, дуже широка в нього. Це найбільша палітра того, так, що в нас є, якщо не, ну, не враховувати там, типу, Ірену, це все це. Ну, з кашеміру, скажімо так, кашеміру, це так, найширша палітра. Так. Ми маємо отаку палітру прекрасну кольорів. Не думайте, що це все у нас є ще ось. Прив'яз. Так, я покажу на Ютуб. Вибачте, будь ласка, Ютуб мене. Ось. Кольори. У нас є прив'яз. Ми зробили прив'язи, ми приклеїли їх до папок. Отакий. Це також кашемір з високим пухом. При цьому мені було цікаво, чому називається Корсхейр? Це ж переклад остьове волосся. Це інша частина. Так, так, це просто, що вичісується з іншої частини. Він м'який. Ну, не треба лякатися, просто найтовщий кашемір, він вдвічі тонший, ніж людське волосся. Тобто це треба враховувати, що найнеякісніший, ну, в принципі, кашемір це весь якісний, класний, весь м'який, просто що, ну, він тонший за людське волосся. Там же ж, знаєте, золото буває такої проби, такої проби, такої проби, такі в кашемірі. Дуже він,
універсальний, в принципі, солдат в цьому питанні. На все підійде, на шапки. До речі, чула завжди таку забубон, що не можна в'язати шапки скарбної пряжі. Принесла показати свою. Не в'яжуть, типу, що резинкою, що воно погано. Хто не в'яже? Так от люди кажуть. Дивіться, це суміш з кашеміру, це не чистий кашемір. 60% кашеміру, 40% мереносу. От так виглядає шапка. Це, ну, вже поношена шапка мого чоловіка. Ось вона, отак, резинка. Просто треба взяти трошки щільніше. Це про кардний, так? Це кардна нитка, це дівчата, не грибінна нитка. Та. Кажуть, да, я дуже часто прямо приходять люди і такі прям, ну це ж кардна пряжа, ну як з неї шапку в'язати? Я кажу, трошки щільніше, ніж зазвичай ви будете в'язати. У нас є два описи шапок. Один опис із Авірон, щось таке, шапка, модель дуже-дуже схожа на Лору П'яну. З косом, з резинкою, з усією красою. З усім, що тільки можна. Це був кашемір Лора 100% і кашемір Бебі, ми ще таку шапку в'язали. Шикарно він все тримає. Потім в нас ще є шапочка синя, нас дуже часто питають. Кашемір 325, я не пам'ятаю, як я його називала цей опис. Ми нагадаємо, що в нас в стрічці нашого інстаграму є безкоштовні описи. Також у нас є хештег в закріпленим, не хештег, хайлайт, закріплені оці сторіс, закріплені повідомлення, і там є безкоштовні описи. Прямо ви можете зайти і подивитися все, що в нас було. Ми намагаємося якось вас радувати, балувати, тому робимо такі речі для вас. Шапка з кардного кашеміру – це дуже тепло, це дуже приємно і це дуже ніжно. І це недорого, тому що десь 100 грамів, оце 100 грамів. Ти мені не дала сказати про синю шапочку. Синя шапочка, вибачте, Я поки не скажу, я ж не заспокоюся. Синя шапочка, мені вона особисто вже служить з моменту написання цього опису. Тобто це вже набагато довше, ніж іде війна. Резинка просто класна, 325-й кашемір, це маячня, що не можна в'язати, це взагалі не вірте цим людям. Коли ти почала казати, мені ця шапка, я думала, що зараз скажеш, що в печінках стоїть такого та думу працює. Дуже класний, нас, ми, до речі, не взяли його з собою, у нас є кашемір 325, це моточний кашемір, він карний, він йде 1300 метрів на 100 грамів. Він продається в моточках по 25 грамів, коштує 155 гривень. Прекрасний, божественний замоток. Дуже класний, він розпушується просто як цариця, як богиня. Зараз за ним пішла. Побігла наша Лізочка, погнала дитину. Корсхир. Корсхир 690 гривень. Це найтакий дорожчий. Ні, найдорожчий в нас є Кабріолайт. Ні, ну з таких, з класичних, скажімо так. Класичний, в принципі, кашемір, він не коштує дешевше 600 гривень. Якщо це 100% кашемір, або, ну, наприклад, якщо це дешевше, то, ну, це за знижкою, там, наприклад. Так. Стандартна, скажімо так, ціна. Вона не дешевше 600 гривень зараз, вони вже йдуть, ну, до 800, за 800 вже йдуть. Взагалі дуже-дуже дорожче зараз, ну, всі натуральні всі склади. Ми прекрасно розуміємо, що і враховуючи, у нас в країні війна, може, ми не так, це не звучало, боже, це звучить бакуля. Зараз світова криза, то, що в нас війна, це просто жесть. Але ми якби світову кризу не бачимо, так як це було, я пам'ятаю. Просто такі проблеми. У нас якби трошки більші проблеми, чому це світова криза. 325. Він такий малюнчик, так. А ось цього, там дуже схожого з такого шапочка. Шапочка. Шапочка синя. Дуже м'якенькі. До речі, з 325-го кашеміру в Юлі є рукавички. Прекрасні, божественні. Я така прям взяла їх в руки. Оці з косичкою? Так, білі оті прекрасні. І з косичкою фотку, подивіться, в нас теж є вулиці. Не бійтеся білої пряжі, вона добре її можна випрати доволі добре. Рукавички з білої пряжі, з білого кашеміру,
виглядають просто божественно, тактильно, просто нереально. Просто беріть їх акуратно, складайте. Ну, все так, робити потрібно у свій час. Так, так, потрібно так, там залишити, обов'язково. Наприклад, на все літо полежати непраними, ну, а потім, звичайно. Ні, перед літом обов'язково в'язані речі треба в'язати, щоб ви складали їх на зберігання вже чистими. Якщо ви покладете светр, наприклад, ви його навіть раз вділи, під тіла, інші секрети нашого тіла, вони це поживне середовище для розвитку бактерій. Бактерії, плісняви, всякої різної зарази, яка потім, по-перше, п'ятна, якщо це світла річ, то пожовтіти може, це розвиток бактеріїних. Тобто обов'язково за своїми речима треба доглядати і на літо, обов'язково на зберігання ми кладемо речі вибраними, чистими. Продовжимо. Кашемірик 100%, корсхейр, так само корсхейр. В нас є ще в метражах 2.14, ми про це, до речі, казали на минулого етеру, і 2.24, а також він у нас є в дуже неочікуваному вигляді, в вигляді ланцюжка 450 метрів на 100 грамів, я просто отака красива, є розгортка. Це кашемір 450. Це ланцюжок. Він буде дуже класно тримати, до речі, різні арани і коси. Він прям дуже пружний за рахунок саме цього ланцюжкового плетіння. І якщо ви хочете, наприклад, резиночки якісь такі, зверніть увагу на пряжу в ланцюжку. Вона реально дуже пружна, дуже класна. Це в мене 2.14, два кольори, білий і твідовий, чорний. Ми його показували на етері з твіду, у мене є його прив'яз. Я не знаю, чи видно. Видно? Видно, видно, маленько, я бачу. Да. Я коли просто отак от просуваю лампу ж тут. І кашемір 2.24, це 1200 метрів на 100 грамів, також два кольори. Теж корсхейр. Це все корсхейр, зараз я показую. Тобто він так само, до речі, лорап'яна, вони дуже славляться своїми якимось нереальними міксами, креативами своїми. Вони міксують кольори просто як боженьки. Ось отак, от оце корсхейр. І я покажу, просто я взяла собі лупіну з мого любимого кольору корсхейру. Вона, так, чи видно? Будь ласка, подивіться, чи видно, що воно, ще не дійшло до того моменту. Кольорове, воно тут намішано. Це не твідовий ефект, це саме креативне фарбування. Воно виходить, бачите, о таких різних кольорів, багато намішано, і ви полотно виходить таке, знаєте, неоднородне, багате, дуже красиве. Отак. Це просто дуже красиво, мені дуже подобається. У нас з тобою десь ще 10-20 хвилинок, давай показувати ще далі, бо ми 10-20 хвилинок, бо ми дівчаток затримуємо надовго. Давай показувати ось так. Цей теж популярний, наш улюблений. Дуже, так, універсальний дуже солдат, я би сказала. Це тоненький кашемір, 2,27, 1450 метрів на 100 грамів. Так само ми маємо широку палітру його, ну доволі широку палітру. Він коштує так само 670-690 гривень на 100 грамів. Він, в нього менше пуху, відповідно він буде менше пілінгуватися, але це карна пряжа. Це дуже тоненька карна пряжа. Ось у нас є такий красивий прив'язочок. Взагалі, мені здається, існує такі три найголовніші типи. Це корсхейр, монголіан і ось ці 2.27 від монголіан. Монголіан – це монгольський, да, він просто так називається, тому що він монгольський. Каряджі, так, він монголіан? Монголіан… І 2.28 каряджі ще є. 2.28 – це каряджі, а саме монголіан – це, мені здається, міліфілі. Ну, ось вони чотири самі такі найкласніші. Є в нас ще кашеміри, вони йдуть 2.14, це не корсхейр вже, це просто кашемір Лорапіано 2.14. І так само є кашемір Папі Фабіо 2.14, 700 метрів на 100 грамів. Ціна в них 640-670 гривень за 100 грамів, в них така більш натуральна палітра. Вони менш, трошки менш пухнасті, ніж корсхейр, але при цьому вони так само дуже м'які. Полотно виходить дуже м'яке і дуже ніжне. Тобто ось, оце саме 2.14, не корсхейр. Я звертаю вашу увагу до цього. Далі ми покажемо. Аранчик.
А Монголія не покажемо? Ну, давай Монголія не покажемо. Якщо ми вже про нього сказали, в нас його тільки два кольори. В нього йде 1400 метрів на 100 грамів. От такий він. Два отакі кольори синій і такий він винний, такий марсала. Вишня. Гнила вишня, некрасиво звучить. Вишня. Він пухнастий. Це дуже пухнаста пряжа. Він отакий, я сподіваюся, вам видно. Він дуже пухнастий, дуже пластичний. Полотно виходить, пух невисокий. Тобто це пух, але він невисокий, не такий, як там в Кабріолеті. Зараз ми будемо показувати. Він отакий красавчик. Дуже м'якусічкий, два кольори. Радимо звернути увагу. Шикарний кашмір. Зараз ми покажемо, я вже почав сказати, питання. Скажіть вашу адресу, будь ласка. В місті Харків це вулиця Сумська, 17. В місті Київ це вулиця Михайлівська, 18. 18. В місті Дніпро це вулиця Магдебурзького права, 1. І, будь ласка, зверніть увагу, що за вулицею Магдебурзького права, там вона дуже довга, шукайте магазин десь посеред вулиці, там напроти таке скляна будівля, і написано «Махнопаб», і ми прямо навпроти нього шукайте з великими помаранчевими літрами. Так, у нас написано «Ярна поряд з нами», там є. Магазин так само теж пряжі, це не Ярна. Навіть якщо вони кажуть, що вони Ярна, вони не Ярна. Заходьте там, де написано вивіска Ярна. Ми напроти Махнопаб. Так. Я покажу, зараз я про нього згадала, Кабріолет. Це так само Лора Піана, кашемір 320. Він має метраж на 100 грамів 300. Давай перевіримо. Ні, 666. Написано на 100, але бо це надо на 50. 666 метрів і 6 в континіумі. Це кашемір з високим пухом. Він має в нас широку палітру, таку монохромну, і декілька яскравих, красивих кольорів. Це дуже м'який кашемір. Він деякі кольори в бобінці суховаті, але після прання він розкривається дуже м'яким, дуже високим пухом. Це в чому різниця між Кабріолет і між Корсхейр, тому що Кабріолет за 100 грамів коштує 812 гривень. Кабріолет – це кашемір класу А. Тобто це найтонший, найтонше, найдовше волокно, найбільш якісніше. Тобто це просто більш якісна сировина, яку вони використовують. Дуже він класний, рекомендую. В одну нитку ниточкою, спицею, 2,5 мм зв'язаний оцей прив'яз. Тобто якщо ви в'яжете на таких спицях, такими спицями, то ви можете спокійно зв'язати собі прекрасний светр із 200 грам просто кашеміру. Це буде реально класне вкладення. Це ж плетіння, що каблі потрібно уточнити. Юлічка нам зараз розкаже, тільки він... Ні, він просто кручений. Це не каблі плетіння. Тут ж це ж не каблі в нас. Це 320. Ну, 320 каблі лайт, це він і є. Ладно, дівчата, взагалі каблє – це такий тип плетіння. Ось, я вам сказала, ось, як цепочечка, ланцюжочок. Так, це плетіння, дуже це гарно знають ті, хто в'яжуть, наприклад, у нас гачком. Я так, на гачок, гачком. Тому що класичне плетіння, каблє – це, власне, ну, в цьому. Як шнурочком. Так, давай дивитися далі, що в нас ще є. Красунь. А, у нас тут зараз на цій сторінці є суперкаш. Це кашемір, сплетений в ланцюжок. Так само, як і Корсхейр 4500. Це ланцюжковий кашемір. В нас тут зелена палітра. На сайті і в групі розпродажу Outlet в нас ще є іншого метражу. І там є трошки інші кольори, червоні, фіолетові. Якщо вам подобається, обов'язково додайтесь до нашої групи. О, Плет, у нас там дуже якісний, класний, дешевий кашемір. Так, я про це зараз трошки скажу. Давай одразу скажемо, що кому подобається ось таке плетіння, як у пряжі суперкаш, 100% кашемір, в нас ще є моточна альтернатива пряжі кашемірний рай, але з додаванням шовку. Так,
Що вдається для стабілізації полотна, для стабілізації кашеміру, для того, аби збільшити його зносостійкість, і кашемір має властивість приносити, він трошки розтягується, шов його підспирає в сторону. Сказав. Ідемо далі. Є в нас нереально божественний, прекрасний, дуже красивий кашемір, називається аран. Дуже гарний. Я думала, що це за рахунок, ну якби відсилка до Ірландії, до аранів, до цих. А ні, виявилось, що пряжа в англійській мові, вона за вагою, саме за питомою вагою, вона розділяється на різні підкласи. Ну, типу, оце балки, чанки, і аран – це саме його питома вага, це товщина. Він іде з таким прекрасним твідовим ефектом, отакий він. Такий він красивий. Це натуральний такий колір. Він з такими карамельними вкрапленнями. Він у нас є в трьох кольорах. Отакі. Зелений, такий вишневий і саме карамельний. Він дуже м'який. Це маленька, тоненька, ні, це таке пасмо, як картачос. Це пасмочко, це технічний термін, це саме таке звите пасмочко вовни, яке обмотане, оплетене стабілізуючою ниточкою. Ось він отак от прекрасно виглядає. Він дуже м'який, він гарно розпушується після прання. Він прекрасно тримає, в принципі, арани. Він прекрасно підійде для аранів. Аран прекрасно підійде для аранів. Дуже м'яка, дуже класна ниточка. 300 метрів в 100 грамах. Так, 300 метрів, 100 грамах, 640 гривень за 100 грамів. Дуже якісний, дуже класний, дуже теплий, дуже м'який. Одна година пройшла, боже мій, боже. Мені тут трошки, я зараз, одна сторіночка, там залишилась півтори. Одна ціла. А це ми вже дивились. Конкорд. В нас, до речі, від фабрики Мілі Філі є прекрасний кашемір в метражі 1300 метрів в одному кольорі. Прошу звернути увагу тих, хто любить класичний колір кемо. Це карний кашемір Конкорд. Отакий класичний кемел. Він дуже гарний, він дуже м'який. І в Мільфілі вони ставлять свою зносостійкостю. Тобто це дуже м'якенька пряжа. І вони, до речі, вони купують монгольський саме кашемір, тому можна собі дозволити. А це вінтаж. До речі, палітра вінтажу. Я покажу її. Отака палітра вінтажу в нас є. Отакі дуже красиві кольори. Оцей кемел, він такий трошки з розовинкою, такий прям люкс. Страшне. І остання. Остання наша за сторінка. Номером, але не зазначення. Так, не за вагою. Це гребінні кашеміри, ті, що в нас є в наявності. Прекрасний кашемір. Алісю. Він в нас в трьох кольорах. Чорний, шоколадний, отакий ніжно-рожевий. Я нагадаю, що гребінний кашемір треба в'язати по спиці, тому що він не розпушується після прання. В нас були гості. На ютубі можна побачити. Так. Ой, дівчата, у нас мікрофон виключився. А тоді ми будемо говорити трошки гучніше. Дівчата, ви нас чуєте? Він, мабуть, дуже втрачає заряд свій. У нас були гості. Так. Якщо ютубе, ви бачите моє обличчя ось таке. Все, Лізенька, витягуй. Вибачайте, що вас трішечки потрусило. Мікрофон вже... В нас є три артикули гребінного кашеміру. Це Алісіо. Це в нас дуже прекрасний від фабрики Зенія Баруфа. Кашемір 245. Його два кольори. Отакий світло-сірий і темніший сірий. І чорного кольору Лішан. Дуже м'який. Нагадаємо, гребінний кашемір в'яжеться по спиці, він менше розпушується, менше перегнується, довше живе. Власне, я все. Я все. Я закінчу. Дівчата, будемо просто трішечки покричимо. Що? Закінчила. Я не закінчила. На останок. Так, на останок я приберегла просто... Що ви бачите перед собою? Цей затяганий вже просто мем, це скарб. Кашемір карний, як ми
тільки що сказали, не дуже він гарно любить, не любить він, власне, резинку, він нічого не тримає, тому в таких випадках використовують кашмір з еластану, ну, або підмотують еластанову нитку, або, власне, виробники вже про нас попіклувалися і створили отакий ексклюзивний ексклюзив в одному кольорі, в такому красивому сірому. Він є саме сірий меланж. Він до нас є без ластану такий кольор, якщо треба. Шапки, якісь рукавиці, все, що треба, щоб тримало форму, це за ластаном. Тут іде 90% кашеміру і 10% в нас на сайті вказано ПА, але ну, так вказав виробник. Це ластан. Ниточка еластична. Еластан треба обробляти парою до того моменту, поки він не перестане зменшуватися, ваш зразочок. Обов'язково робіть зразочки. Коштує 690 гривень за 100 грамів. Ідеальний помічник, якщо ви хочете пружну резинку або отаке високе горло, як у мене. Це просто must-have для кожної господині в нашому домі. Так. Ну що, дорогі наші друзі, дякуємо вас за перегляд. Щось у мене ж язик заплетається. Дівчата, дякуємо, що нас подивилися. Сподіваємося, що вам все сподобалось. І наступної середи ми ще побачимося з вами. Так, ми чекаємо на ваші відгуки, на ваші лайки. Ми дуже сподіваємось на ваш фідбек. Чи було вам корисно? Нам це дуже важливо, тому що ми кожного разу намагаємося якось покращувати якість і кількість інформації, яку ми надаємо. Тому нам важливо, що вам сподобалось, ні, ваші коментарі. Ми читаємо всі коментарі, так. Тому ми просимо, навіть якщо вам соромно писати коментар під коментарем. Напишіть нам особисте повідомлення. Сподобалось? Ні. Якщо не сподобалось, то що саме? Щоб ми могли стати краще на допомогу вас, поряд з вами і разом з вами. Магазин пряжі Ярно, нагадаю, місто Харків, Сумська, 17, місто Київ, вулиця Михайлівська, 18, місто Дніпро, вулиця Магдебурзького права, 1, напроти Махнопаб. І наш чудовий сайт Ярна.com.ua. В нас є, до речі, в нас є група Outlet. Ми не даємо Лізочці розслабитись, бо вона вже так тримає пальці. В нас є група Outlet, в якому в нас є в розпродажу. Не було бабі. У нас є в розпродажі прекрасний кашемір Тодд Дункан, коштує 100 грамів, 384 гривни. Це бобінки, малючки, залишки від якогось виробництва, залишки від нашого розмоту. Тому ми можемо запропонувати вам їх за такою просто дуже дешевою ціною. Це дуже дешевий і легкий спосіб отримати, спробувати м'яке золото, яке ми сьогодні рекламували. Долучайтесь, посилання в нас є в шапці нашого профілю. Якщо ви гості нашого магазину, то на касах є QR-коди, за якими ви можете долучитися. Якщо хочете, ми сьогодні скинемо в групу посилання. В групі є закріплено все. В групі є закріплено. Доєднуйтесь, ми вас любимо, ми вам дякуємо, що ви побули з нами сьогодні. Дякую, до побачення. Гарного дня, слава Україні, бережіть себе. Так.